Понад 150 тисяч загиблих окупантів не переконали Путіна закінчити його безглузду так звану спецоперацію. Для виконання кровавих амбіцій диктатору необхідне гарматне м'ясо. Прихована мобілізація на Росії триває, утім вона не здатна забезпечити необхідну кількість солдат. А про військову підготовку і забезпечення і взагалі годі й говорити. Обращаюсь от лица мобилизованных солдат терробороны батальон 1843, город Серпухов, от 24.02.23 года. Нам был отдан приказ на передислокацию и закрепление на новых позициях. По факту мы были брошены на штурм бетонного укрепрайона ВСУ, имея при себе стрелковое оружие и лопаты. Мы не были подготовлены к штурму ни физически, ни психологически. Тож росіяни вирішили залучати у війну найманців з інших країн. Як повідомляє видання The Media Line із посиланням на джерела у ліванських спецслужбах, вже понад 300 бійців з Палестини та Сирії нині воюють в Україні. Відомо, що вербуванням найманців для РФ займаються пов'язані із посольством палестинської автономії в Лівані особи. До цього також має стосунок ліванське радикальне угрупування Хезбола. Його члени шукають Палестину, які вміють керувати дронами і мають досвід ведення партизанської війни у місті. За даними джерел, за вступ до російської армії молодим палестинцям платять $350 на місяць. Щодо сирійських найманців, то їхнім пошуком та вербуванням займається ПВК «Вагнер». Зазначається, що на фронт до України можуть вирушати і члени регулярних військ Сирії, перш за все із військових частин, курованих росіянами. Таким найманцям за участь у війні платять від 500 до $700 на місяць. Утім, вагнерівці розширюють не лише свої географічні кордони для вербування, а й вікові межі. Відтак найманці влаштували турне російськими школами. Колишні зеки уявили себе заслуженими вчителями і тепер читають учням лекції про приватну військову компанію та рекламують, так би мовити, службу за контрактом. У нас, как я сказал, он был крепко толковой перспективы дойти именно к нам, чего-то важно. Мы дядьки крутые, хорошие, добрые, у нас хорошо. У нас лучшие перспективы, у нас лучшие обеспечения, поэтому мы ждем вас. Власне, так і виглядає виховання по-російськи. Сидячи за партою, школярі ризикують бути завербованим до лав вагнерівців і рушити на фронт у ролі розхідного матеріалу. Нагадаю, раніше ж приватна військова компанія «Пригожина» масово набирала в'язнів. Мовляв, вони більш відчайдушні та жорстокі, і їх не настільки шкода. Хто нам нужен? Понятно, що ви всі молодці, всі нужні, но... Идеальный кандидат, так скажем, Илья Муромец со строгого режима, не в первый раз судимый. Это 30-45 лет от роду, крепкий, уверенный в себе, выносливый, желательно отсидевший пятнашку и более, желательный впереди пятнашка и более, желательно... Не один раз за убийство. Та ймовірно, лише зеків не вистачає. Та й вагнерівці на фронті зазнають величезних втрат. Це визнав навіть сам Пригожин. Тож не гребують ані іноземцями, ані школярами. Ба більше, власник ПВК «Вагнер» попросив у Держдуми дозвіл на дискредитацію учасників так званої СВО. Мовляв, це необхідно для виконання обов'язків вищого військового керівництва. Така собі мотивація для вагнерівців ще більш відчуває. Чайдушно йти помирати на фронт. Усі ці історії вкотре доводять, для Путіна та його прихвостнів людське життя не вартує нічого. Це лише розхідний матеріал для виконання власних політичних амбіцій. Альона Шевченко спеціально для «Апостроф ТІВІ».